Європейський союз не зможе втілити свій план з постачання мільйона артилерійських снарядів Україні до березня 2024 року про це заявив голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба під час телемарафону. За його словами, це пов'язано зі станом оборонного виробництва в Європейському Союзі та бюрократичними перешкодами. Міністра попросили прокоментувати нещодавню публікацію в Bloomberg, де йшлося. Що Євросоюз відстає від планів щодо передачі Україні мільйона 155 міліметрових артилерійських снарядів до березня 2024 року. За даними видання, на даний момент Україні було поставлено приблизно 30% від запланованого обсягу і, враховуючи обсяг підписаних контрактів, відповідний план може бути виконаний невчасно. На жаль, агентство Блумбак говорить правду є проблеми, і ми. Скажімо так, активно розглядаємо це питання, зауважив Кулеба. Він також додав, що коренем цієї проблеми є не відсутність політичної волі в ЄС, але скоріше в жалюгідному стані оборонної промисловості, а також надмірній бюрократії та несинхронізованих процесах.